50 відтінків Грузії. Виставку із такою назвою відкрили сьогодні в Одесі. Наш Дені Шевський вже на місці і готовий розповісти про все більш детально. Дені, вітаю, тобі слово. Вітаю, Сашу. Власне, наразі знаходимося у грузинському культурному центрі «Іверія», який розташований на Фонтанській дорозі 60. Як ти правильно вже зазначила, тут саме і відкривають цю фотовиставку, яка називається «50 відтінків Грузії». Чому 50? Тому що тут представлено саме півсотні світлин, які робили декілька художників, українських фотохудожників. Це Олег Куцький, Олександр Сінельников та Олег Недвиго. Роботи свої вони робили під час своєї подорожі у Грузії, яка відбувалася в них останні декілька років. Саме тому вони його також і називають «Фототур Грузія очима українських фотографів». Тут представлено дуже багато різних регіонів Грузії, також і самих міст, наприклад, і Тбілісі, і Телаві, і Кварелі, і Боржомі, та Ахалцихи. Зараз тут можна зустріти не тільки організаторів цієї виставки, а й самих фотографів. Власне, ми згодом також ними особисто поспілкуємося, спитаємось, чим вони надихалися, коли робили ці роботи. І вже у наступному випуску новин трохи детальніше розкажемо про цю виставку. Також маю зазначити для всіх, хто мешкає поруч з Фонтанською дорогою 60, то відкриття тут триватиме, гадаю, щонайменше найближче півгодини. Тож той, хто мешкає поруч, може просто саме зараз прийти і долучитися до цього відкриття. Ну, а в мене поки що все. Детальніше у наступному випуску новин. Студія. Спасибі тобі за інформацію. Я нагадаю, це був мій колега Дені Шевський. Більше про виставку дивіться у наступних випусках.